Залита кров'ю вулиця, а на узбіччі траурні квіти. У селі Тальках люди не можуть прийти до тями. Вночі тут загинула 19-річна місцева дівчина. Пізно увечері Людмила поверталася від бабусі. До свого дому не дійшла якихось 300 метрів, як раптом пролунав постріл. Дівчина упала ніби підкошена. Жодних шансів вижити у неї не було, тож Людмила загинула одразу на місці. А вже за мить почали стріляти знов. Я почула 2 вистріла. Розстояння десь хай там около минути, не більше. Був другий. Що то за стрілянина посеред села, стає зрозуміло одразу. Всі були просто шоковані. Сам убивця зателефонував рідним жертви. Кому визиває швидку допомогу їм, поліцію, я замучив Люду і себе. Люда вже була не жива, а він ще балакав, почав визивати швидку допомогу і спасіть неї. Коли мати і брат загиблої дівчини прибігли на місце, стрілець іще дихав, але до приїзду швидкої не дожив. Вистріл мені в спину, а собі він вистрілив у грудь. Я коли прибігла, він ще був живий, вона лежала на спині, а він отак нею. На неї обняв. Загиблий 41-річний Ігор кохав на 20 років молодшу Людмилу. Вони навіть жили разом, хоча чоловік мав у Житомирі законну дружину та 15-річну дочку. Йому 40, а їй 19. Він приїжджав, так вроді би все хорошо. І оце таке. Така біда. Головна біда – Ігор був дуже ревнивим і ще й агресивним, особливо, коли хильне зайвого. Сварки, бо він руки простягав, вона поняла це. Вона сказала, я не хочу такого, їдь, я тебе бачити не хочу. Вона цей тиждень вона ходила не своя сама. Вона боялася сама вдома бути. Коли дівчина навідріз відмовилася пробачати чоловіка, то іначе озвірів. Став погрожувати і шантажувати кохану. Ми пішли заяву в поліцію, а він сказав, я тебе урию, вас всіх пополю, всіх побуваю. Якщо ти пиши заяву, не одна ти ляжеш, ляжуть і твої родичі, і сестри, і племянники твої. І вона боялася цим. Він сказав, я не люблю. Це любов, скажіть, будь ласка. Рідні припускають, Ігор запланував убивство заздалегідь, приїхав до села вже зі зброєю, підстеріг дівчину на вулиці і вбив. А потім застрелився й сам. Біля вказаних них тіл знаходилося гладкоствольне ружьо з ознаками переробки, саме, більш точніше сказати, обріз. Поховали загиблу пару окремо. Людмилу в рідному селі, а от Ігоря у Житомирі. Туди його тіло забрала законна дружина.